Євроінтеграція чи митний союз? Куди йти? Це питання сьогодні задають собі не лише президент України, міністри та депутати Верховної Ради. Без сумніву, сьогодні собі задає його кожен і відповідає по-своєму. З Росією дружити треба нам. Чому? Я так думаю. Нам те євро не треба, мені кажеться. В євро спільноту треба прагнути. А чому? Ми вже дружили з Росією. А тепер ми хочемо тільки в євроспільноту. Мої діти, внуки хочуть тільки туди. І я хочу. Я пропрацювала дуже довго. Я була в Радянському Союзі, так що мені хочеться тільки туди. Ну, з Росією треба дружити, звісно. Я думаю, що євроспільноту. А чому? Там рівень життя вищий. Ну, думаю, з Росією. Чому? Ну, тому що у них газ. Я, чесно говоря, політика не сильно влікаюсь. Я не знаю. А Господь його знає. Баба вже прожила, до баба не знає. І те добре, і те добре. А на самом деле, мені кажется, наше руководство йде правильно, щоб, как бы быть переходным мостом между Европой и Россией и далее азиатским этим самым континентом. Нам треба і з Росією дружити, і в євроспільноту йти. Обов'язково. І то треба. Ну, мені кажеться, і там, і там. Нам треба те йти. Зі всіма треба дружити. Як бачимо, думки розділилися. Та воно й зрозуміло, адже для більшості з нас це як вибір між двома друзями, з якими цікаво і корисно спілкуватися. Проте кожен з них вимагає дружити тільки з ним. Ситуація нагадує дитинство і мимоволі викликає усмішку. Проте такий вибір швидше сумний, ніж веселий. Сьогоднішня позиція уряду – збереження відносин із Росією, і з Європою. Саме на цьому і президент України Віктор Янукович, і прем'єр Микола Азаров неодноразово роблять наголос. Позиція Коростенського міського голови – співпраця з обома сторонами – найкраща для нас ситуація. Ви зверніть увагу, ви хоч раз почули якийсь там виклик по відношенню до Росії з його уст? Ніколи. Чи там прем'єр-міністр? Ніколи. Вони всі говорять за те, що нам з Росією треба дружити, що у нас там зв'язки тисячі років, які там є. Повинна бути своя позиція. Я вважаю, на сьогодні вона абсолютно правильна. Ну, хто від Росії відказується сьогодні? Ніхто ж не відказується від Росії там, на Україні. Я ж говорю, що ви ж не почули президента такого. Офіційні органи влади у нас офіційно виступають, що ми Росію дуже любимо. Ми будемо дружити, у нас життя буде спільне, це однозначно. Але я ж говорю, що вибирає для себе те, що краще на сьогодні для людей. Не те, що в угоду комусь. Ну, то така справа. Може бути там під п'ятою Росії, і цього нічого не будеш мати. Я завжди привожу інший приклад. Я привожу приклад, може, в силу того, що я жив в Естонії. Естонія – це Житомирська область. 1,5 мільйона населення. Зараз трошки менше. Вона у свій час відійшла від Радянського Союзу. Зараз вона член ЄС. Життєвий рівень колосально високий, культура дуже висока, нормально вони живуть, хоча там у них є територіальні претензії там, до Псковської області, все з Росії і Естонії, і все, і нічого, ні від кого не залежить. На себе, проти на себе вони живуть. У нас 46 мільйонів населення, і нас хочуть там пригнобити, заставити робити вгоду комусь. Щось таке. До речі, Європа ж теж не дуже нас там пригноблює в цьому питанні. У нас більш толерантно веде. Те, що вони говорять, прийміть такий закон, то у них умови життя в Європі саме такі. Ти хочеш до мене прийти, будь ласка, виконуй закони такі, як у нас є. Приведи свої закони до рівня наших законів, то ми будемо рівні. Якщо у вас буде зовсім другі, то які ж ми партнери будемо? Вони ж не говорять, що там не дружить з Росією, що вони такі погані, все. Та раді Богу. Вони зовсім по-іншому сьогодні підходять. І я думаю, що буде у нас і кредитна політика нормальна будувати, на сьогодні треба. І інвестиції, які будуть у нас заходить, вони будуть більш реально розвиватися, тому що якщо у нас буде законодавство адаптовано до європейського, то не буде можливості чиновникам, якось там мільярдеру впливати на того, хто вклав інвестиції в нашу державу. Що ще до нас мало до інвестицій? Вони говорять, ваші ж дикі закони. Ми вкладаємо кошти в вас, а завтра не коштів, не нас, нічого немає. Ви нас просто виганяєте. То хто буде з нами займатися?
тому що законодавство адаптовано до цивілізованого європейського законодавства. А що хіба Росія не хоче сьогодні в ЄС попати? Вона просто змучається, що ми вперше її йдемо. Це її дещо хвилює. Хто сьогодні проти стандартів європейського життя? До любого росіяна спитають, звісно, йому нелегко сьогодні, президенту 100%. Можуть її поспівчувати. Але оця лінія, яка йде, і подивіться там і цього Савіка Шустера, ці програми, які проходять, і опитування громадської думки, і більшість людей все-таки тягнуться до європейських стандартів. І це скоріше правильно. У нас більше якби стоять на тому комуністи про те, що на якому разі Європа – це смерть, Росія – це щастя на всі віка. Це примітивний підхід, і такого не може бути. Я говорю, що треба і з Росією дружити, і з Європою. Но Росія, на жаль, приклади нормального життя і гарних людських стандартів сьогодні не дає. Як сказав Володимир Володимирович Путін, так воно і буде. В Європі цього немає. Як прийде референдум, як прийме рішення парламент, так воно будуть виконувати. Я там команда. Я був в Росії в минулому році, мав можливість спілкуватися в органах влади, скрізь там жорстка централізація йде. Хто не знає, тут проти нас все, попробуй скажи щось проти. На рівні Росії, ну, може, там і треба щось таке подібне, якщо взяти територію, національні там можливості, все, що в них проходить в якийсь період, може, там і треба, щоб так було. На рівні України, ми європейська держава, ми в центрі Європи знаходимося. Для нас це ж вчорашній день. Ми вже повинні далі жити. Зрозуміло, що від цього ми, на жаль, якісь декілька років програємо. Але програємо для того, щоб потім виграти для людей. Та чи вдасться Україні дотриматись отієї золотої середини? Думка пересічних користенців. І там, мабуть, не буде. Сумніваюсь. З тими і з тими. І що Кучма колись казав, многовекторна політика. Коли я говорив, що це якась ерунда. Зараз бачимо в сучасних умовах, це і правильно. Коронна, в першу чергу, з сусідами. Думаю, вдасться. Треба, щоб вдалося. Для чого вони там сидять? Втілити принципи багатовекторності в життя Україні буде досить складно. І, напевне, на нас на цьому шляху очікують політичні та економічні потрясіння. Проте багатовекторна політика, на думку більшості користенців, найбільш вигідна для нашої держави. Саме на цьому ми робимо наголос.